Для французів в цих реаліях всі діти України є постраждалими від війни. Тож вони прагнуть надати перепочинок для хлопців і дівчат у своїх містах. Так нещодавно і Сміла отримала шанс відправити смілянських дітей у Францію. Все почалось з бажання допомогти рідному місту колишньої смілянки Юліани Хемчук разом з її чоловіком Франсуа. Вони організували телеміст між мером нашого міста Сергієм Ананком та мером французького міста Бургуен-Жольє. Вінсент Крікі запропонував відпочинок для 24 дітей зі Сміли, щоб вони могли перевести подих, помандрувати, взяти участь у спортивних заходах. Ось уже позаду складний процес підготовки подорожі. Смілянська сторона займалась процесом страхування та збором всіх дозволів для дітей, заповненням різних документів і, власне, обирали хлопців і дівчат. У групу увійшли діти 14-17 років із родин загиблих героїв, де батьки є учасниками бойових дій або мають поранення. Дійсно, така випала нагода побувати у Франції. Сергій Васильович приклав, міський голова, максимум зусиль. Як ви вже бачили ролики, були неодноразове спілкування. Підписаний меморандум між містом Смілою і даним містом з Франції. І вони погодилися прийняти наших дітей на оздоровлення. Про програму будуть далі говорити. Я вам щиро дякую, що ви витримали ось цей період, тому що оформлення паперів забирає час. Я розумію, що ви зараз вже не спите, ви нервуєте, вже почали купувати барбовали і валер'янку мами і тата, але я сподіваюся, що все буде добре, тому що це і дітям плюс, це релаксація, це відпочинок і, згуртованість, командна робота, все-таки це дасть наснагу відімкнутися від нинішньої ситуації і побувати у чудовій країні. Ці 15 днів, я думаю, що вони принесуть позитив дітям, своє враження. Які будуть враження, ми поспілкуємося вже після зустрічі, після повернення. Ретельно підійшли організатори і до відбору супроводжуючих. Зі Сміли з дітьми їде медсестра, перекладачка та педагог-керівник групи. Місто Бургуен-Жольє вже чекає на смілянських дітей. Організували перебування на місці та фінансують харчування, проживання та розваги у Франції. Частково оплатили транспортні затрати на поїздку. Тож в суботу група смілянських дітей вже вирушила у мандрівку. Батьки хоч і у захваті від того, що діти отримали таку можливість, але ж, зізнаються, хвилюються. Чесно, ми дуже хвилювалися, дуже переживаємо, тому що я дитину перший раз відправляю в таку далеку дорогу, але чоловік сказав, хай їде, побачить життя, ми цього не бачили. Чесно, хвилювання дуже переповнює, але я дуже рада і щаслива, що дитині можливість на те, щоб дитина побачила, поїхала, світ побачила, людей побачила, якісь подарунки привезе. Чесно, я дуже і хвилююся, але з такою дуже... чесно, переповнюють хвилювання трішки. А ти як налаштований? Налаштований дуже зацікавлений. Я ні разу не був, хочу подивитися, але трохи так. Стесно. А ти спортом займаєшся тут? Так, спортом займаюся десь роки, два роки десь так. То там же обіцяють, що спортивна програма. Так, я якраз коли це почув, прям зрадів, так. Так що, надіюсь, буде цікаво. Дуже раді, що моя дитина потрапить у Францію. Для нас буде це, звісно, неочікувано. Ми дуже раді. Що їй бажаєте, що радите там зробити? Щоб вона відпочила, отримала задоволення від поїздки, набралася якогось досвіду, поспілкувалася з французами. Софія, тут мама твоя розповіла, що бажає тобі гарно відпочити, а ти на що налаштована, що очікуєш? Я очікую нові якісь емоції, подорожі. Дізнатися щось нове, побачити. Французьку вчила хоч трошки? Пару слів знаю. Дуже цікаво познайомитися з французами, подивитися, як інші люди живуть. Вам там обіцяють спортивну програму, не страшно? Ні, тільки за. Серцем, з якими настановами дитину відправляти? Трошки зважкуватим, у нас папа безвісти пропав. Тому трошки весілля мало. І тим краще, що дитина їде, трошки розвіється, тому що вдома дуже важко. Тобто така психічна навантаження. Так. Хочеться, щоб було більше приємних вражень. І хоч запам'ятав батько, дуже хотів, щоб він поїхав в поїздку, він дуже-дуже хотів. Я тільки за. Просто, а ти що очікуєш? Трошки радості в мене маловато. Очікую. Щось очікую, не знаю. Приємне. Приємних відчуттів, якихось нових. Вже з кимось познайомився, з ким їдеш? Я зустрів побачив одного знайомого, одного теж, ще одного там. Єгор з дитсадка, в одній групі були. Да. Однолітка і оба Єгора. Тьоски. А ти спортом тут займаєшся? Раніше займався карате, а потім пішов на журу.
бо там вам обіцяють веселі такі розваги спортивні саме. Ну так, да, щось там обіцяли, казали, що там якісь фізичні будуть змагання. Програма «European Прихисток», якою займається Юліана Хемчук, не лише посприяла, щоб саме смілянські діти відправились у Францію. Також вони організували логістику поїздки, транспорт, готелі, харчування під час поїздки, оплатили частину за транспорт, надавали адміністративну допомогу та консультування французів і українців, координували процес підписання меморандуму та здійснювали загальне полегшення комунікації та роботи між Бургуен-Жульї та Смілою. Проводжати дітей у мандрівку прийшли батьки Юліани, які мешкають у Смілі, але постійно допомагають дочці у її волонтерській роботі. Сьогоднішня поїздка відбувається завдяки фонду, завдяки волонтерці, яка Юліана, яка зараз мешкає у Львові, але вона родом із Сміли. А це її батьки, які народили в Смілі таку дитину, яку виховали, дали життя, і вона ось чудово дбає про наших смілян. І я хочу від всіх нас їм подякувати за таку доньку, яка дбає в такі тяжкі часи. Я думаю, ми оплесками ми вас. Дякую. Європрихистку. А зараз заспіваємо пісню «Ой, лузі червона». Ой, лузі червона калина похилилася. Дружно. Чому ж наша славна Україна зажурилася? Підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Весело! Мандрівка дітей – це перший крок для прокладання містка дружби та взаємодії між Смілою і Францією. З собою сміляни везуть символічні подарунки для приймаючої сторони. Попереду у дітей 2 тижні насиченого і цікавого відпочинку у Бургуен-Жольє.